Львів. Місто з характером. Місто, де є куди сходити на перші 100 побачень. Місто, яке стало прихистком для мільйонів українців, яких війна з Росією змусила покинути свій дім. Після початку повномасштабного вторгнення вся країна об'єдналася. І одним з центрів цього єднання саме став Львів. Були, звичайно, декілька розумників, які намагалися заробити на оренді житла, але Бог їм суддя. Тому цей випуск ми знімаємо тут, у Львові. Саме сюди я хочу запросити своїх друзів, які допомагали і продовжують допомагати Україні. Не великі волонтерські організації, а звичайні люди, які кинули всі сили, щоб прийти на допомогу тим, хто цього потребує. А якщо ж в мене будуть гості, потрібен святковий стіл. І я хочу, щоб він справді був народним. Тому вирішив дізнатися думку звичайних людей. Що ж має бути, яка саме страва за святковим столом? Ну, щоб не нав'язувати їм свій улюблений салат «Білочка». Яка страва має бути обов'язково на вашому новорічному столі? Галушки. Бограч хай буде Бог. Все, дякую. Картошечка. Запечена або пюрешка. З чим? З курочкою точно. З курочкою. Борщ. Так. Сало. Все. Да. Ви завжди разом на Новий рік, да. так? Один борщ, приносить інший сало. Ну, в цьому році, мабуть, вареники. Плов. Обов'язково. Сало. Сало, дякую. Гарного дня. Запечена качка Ого, з яблуками. прикольно. Да. І якщо мою свекровь освободять Запорізьку область, вона обов'язково нам передасть. Передасть, так? Голодець. Холодець. Дякую. Сало з чесником і з чорним хлібом. Дякую, дуже смачно сказали, я захотів з'їсти. Я теж. Олів'є. Олів'є. Дякую. Точно не олів'є. Точно не Точно не. Точно не оселедець під шубу. Так. Точно ні. Напевно, можна буде розчатитись на якісь овочі. Так. І зробити з якимись сирами, от щось такого. А у вас? Так само. Зараз точно олів'є. Точно шуба. Олів'є. Олів'є, а у вас пельмені. Дякую, гарного дня. А СБУ, зверніть увагу на хлопців та дівчат. Пельмені та олів'є на новорічному столі у них. Адреску я вам напишу. Кинув в общий наш чат. Дякую, гарного дня. Тут зачепили дуже цікаве питання. Олів'є все ще символ новорічних свят, чи варто відмовитись? Особисто я, чесно, я дуже люблю олів'є і відмовлятись я не буду. Ну, щоправда, і Іван Васильович міняє професію, цьогоріч теж дивитися не збираюсь. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Так, меню новорічного столу зібране. Не скажу, що очікував там побачити всі перелічені страви, але це і є демократія в ділі. А погодьтеся, після того, як ти побачив, до чого доводить диктатура, хочеться більше демократії. До речі, а яка страва просто обов'язково має бути на вашому святковому столі? Напишіть так само, поділіться зі мною. Дуже цікаво. А поки готуються народні страви, я вам покажу свої улюблені заклади Львова, в які я полюбляю ходити сам або з родиною. Тому це скоріше не гід по закладах. Я не хочу вам нав'язувати і казати, що сюди ви маєте обов'язково прийти. Ні. Це я просто взяв знімальну групу, щоб всі бачили, де саме і як мені смачно у Львові. На ці світлі свята місто періодично поринає в блекаут. Але блекаут не означає, що місто поглинула темрява. Українців не так легко здолати. Кожен з нас знайшов як мінімум 10 справ, які можна робити, коли вирубили світло. Обійми з рідними – одна з них. Дивитися, в кого є світло, поки в вас нема – інша. Всі інші 8 справ на свій розсуд. Зазвичай різдвяний та новорічний Львів переповнюють мелодії колядок та співів. Але цьогоріч колядки перебив інший звук. Але цей звук генератора сповіщає, що в закладі є світло і тепло.
Ну що ж, давайте розпочинати. І перше місце, яке я хочу вам показати, куди я постійно заходжу у Львові, це заклад під назвою «Крива Липа». Мені дуже подобається заклад. Він невеликий. Класно те, що літом тут не спекотно. Ось коли на вулиці спека така, сюди заходиш, тут комфортно, комфортна температура. І чому ще мені подобається? Тут можна сховатися. «Крива Липа» подобається не тільки мені, а й моїй донечці. За її оцінкою, це дорослий заклад, в якому не нудно. Знаєте чому? Вона збирає оцей воск. Бачите, вона ось так оці крапельки отак по одній. Раз, два. Кожну бере серветку і ось туди складає оці свічки. Потім, звичайно, в машині, коли повертається назад на Київ, це все ось так, цей воск, але їй дуже подобається. І вона ось так наламує це, наламує. Ксеня взагалі любить наламувати, можу сказати. Не тільки свічки, а й нам з Настею вихідні. Якщо ми хочемо кудись поїхати, а Ксеня ні, то вона і там наламує. Жартую. Ксеня, дуже тебе люблю, сумую, твій тато. Взагалі це так виглядає, знаєте, зараз. Свічки, красиво. Хоча, мені здається, навіть у супер-супер якихось там дорогих ресторанах так само свічки стоять. Бо світла нема. Нема світла. Світло тільки є в квартирах у мерів міст українських. І те я по секрету вам скажу, чому в квартирах мерів є світло. Тому що у них там стоїть величезне колесо, і там їхні зами бігають і виробляють електроенергію. Але це нікому не кажіть, це таємниця. Тартар принесли. А ось і моє класичне замовлення в Кривій Липі – телячий тартар. Страва, яку дуже важко зробити красивою, а ще важче смачною. Але шеф-кухарю з його магією вдалося і те, і інше. До речі, тартар тут подається по надзвичайно демократичній ціні – 285 гривень. Подивіться на цю красу. На оцю красу подивіться. І на оцю. Ну красиво ж. Знаєте, чому саме мені подобається тут тартар найбільше? Поясню. По-перше, через те, що м'ясо тут порізано дрібними шматочками. Друге. Наприклад, ти замовляєш в якомусь закладі тартар, якщо ви любите тартари, ви не зрозумієте. І тобі виносять, просто в меню написано тартар там з яловичини. І тобі приносять тартар, а там у тебе халапенья, у тебе там цибуля, у тебе там, я не знаю, якась морквина, ще щось. А ти це не хочеш, ти цього не любиш. Ось тут прикольно те, що тобі окремо виносять білу цибулю, огірки і зелену цибулю. І ще перець є, червоний і чорний. І ти сам, ось так, своїми ручками, як конструктор Лего, збираєш собі той тартар, який ти хочеш і любиш. Ну а далі вже починаємо. Ось, огірки. Я руками беру, у мене чисті руки. Додаємо собі огірків. Дуже смачні, до речі, огірки в них. Потім зелений лук. Давайте білу цибулю, руками не буду. Тому що потім оператори завжди цілують мені руку. Ну, не хочеться, щоб вони цілували руку, а там цибуля. Якщо казати коротко, то в цьому тартарі є все те, що я хотів в нього покласти. Це може виглядати, звичайно, дуже апетитно, те, що я зараз зробив, таке мєсіво. Але мені воно подобається. І ось так. Це саме той тартар, який я люблю. Я сам його створив. Більше огірків. Дуже солодке м'ясо, класне, комфортно.
Нема оцих прожилок. Перця можна трішки ще додати собі. Сюди. Чорного. Якщо ви мене спитаєте, звідки цей заклад отримав свою назву, я вам просто покажу його адресу. Проїзд Крива Липа 8. Якщо ви і далі розпитуватимете, а звідки проїзд отримав свою назву, я покажу вам дерево, липу, яке росте в цьому проїзді. Якщо ви й надалі наполягатимете, Андрій, а що за назва така липа, я скажу так, все, тихіше, будь ласка, дайте поїсти тартар. Якщо ви шанувальники тартару, прийдіть і спробуйте тут. Солодке м'ясо, солоні огірки класні, які ти знаєш, так береш, м'ясо м'яке-м'яке. І такий потрапляєш на зуб тобі огірок, так хрусть. Це так класно, це така естетика прям. Ну, це мені дуже-дуже подобається. А цибуля взагалі бомба. До речі, ходять такі чутки, що дуже скоро тут буде не біла цибуля, а рожева, червона, кримська. Смачного. Ну що ж, наш народний стіл вже накритий. Вже дуже хочу вас познайомити зі своїми першими гостями. Це два шикарних артиста Раміль і Аміль, ака Курган і Агрегат. У них прекрасно все. Тексти, які йдуть в народ, носи і, звичайно, бажання допомагати ЗСУ. Сідайте, хлопчики, давайте. Добрий вечір. Хочете борща? Да. Смачний. І шубу можна їсти. І щоб все тут можна їсти. До речі, темні окуляри я не включив в список прекрасного спеціально. Коли я бачив, які ви на сцені, щось стоять там, стрибають, матюкаються, малі. Думаю, боже, ну що це за... Це така культура, що це за співаки? Що я не з ними? Чого я з ними? А ви так хочете Я туди? теж хочу матюкатися. Як так сталося, що ви, ось ті пацани, яких я бачив на сцені, матюкліві пацани, зараз дуже-дуже сильно допомагають нашим Збройним силам? Ну, у нас нема другого вибору. Вони там кожну секунду ризикують своїм життям. І що, у нас не залишається вибору, як їм допомагати. Ну, слухайте, Це був серйозний відповідь, тепер не серйозний відповідь. Ми почули, що військові матюкаються, і думаємо, так, треба їм допомагати, значить вони, наші. Доки Раміль і Аміль з перших днів допомагають військовим, постійно організовуючи збори, купуючи тачки, рації, снарягу тощо, третій учасник їх гурту, Женя Володченко, воює в лавах ЗСУ. скільки загалом грошей ви зібрали? Це зараз Андрій Бідняков питає, Ні, це податкова. Якщо податкова, 15 гривень. Да. А якщо Андрій Бідняков, то вже десь 10 мільйонів зібрав. 10 мільйонів. Цифра, яку назвали пацани, вже не дуже актуальна. Тому що поки ми монтували цей випуск, пацани зібрали майже 1,5 мільйони гривень на Збройні Сили України. Так що загалом вони зібрали вже не 10, а як мінімум 12 мільйонів. Комусь конкретно допомагаєте? Якась бригада? Всі військові, які звертаються за допомогою, всім. От звернулись, ми кажемо, давайте запит, акт прийому передачі. Ми знайшли, купили, відправили. Ну, це я знаю, бо я звертався до хлопців неодноразово. І ми його послали. Кажемо, Андрій, ділай бумажки, без бумажки ти какашка. Вони дуже сильно мені допомагали і продовжують це робити. І, хлопці, вам величезне дякую за все, що ви робите. А ми оце дякую переадресовуємо нашим військовим. Ось інста пацанів. Підписуйтесь та беріть участь у їхніх зборах. З ними допомагати ЗСУ як мінімум весело. Раміль і Аміль після відходу загарбників нарешті змогли повернутися додому, Харкова. Це і моя велика мрія побувати в звільненому Маріуполі. Але поки звідти Росія не зробила жест доброї волі, я знаю, куди піти, щоб відчути вайб мирного Маріуполя. Це 0629. І це не просто набір цифр, це код Маріуполя. Саме це рідне для мене, а тепер для кожного з нас місто відчувається майже в усьому в цьому закладі. Це карта Маріуполя. І ось тут, ось це Азовсталь. Ось так вона йде. Мене аж трохи пробила болюча ностальгія, якщо чесно. Дім. Важко його згадувати. От і ці хлопці, створюючи заклад, хотіли, щоб в ньому було як вдома, в Маріуполі. Бачите, пацани сором'язливі. То можете показувати, що ви?
Привіт. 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 Так, ти з Маріка? Так. А ти не з Маріка? Ні. А звідки ти? Я з Сніжина, Чернігівська область. Чернігівська область. Тобто не 0629 має називатись, а якось 062, а який код? 4631. А, окей, ні, хай 0629 буде, так легше. Ну що, люди є? Так. Після програми не буде? Після програми? Після, да? Не треба, я просто роблю свою роботу. Не треба, пацани, не треба. Добрий день. Добрий день. Не заважаємо вам? Смачно тут? Супер. Чи ви просто приходите в інтернеті посидіти, бо в них генератор є? Я в інтернеті перший раз завжди тут їм дуже. Да? А що їсте? Шаурма? Шаурму? Та я по неї прийшов. Це шаурма 23. Не переживайте, хлопці тут знають не тільки цифри. 23 – це найгустонаселеніший мікрорайон Маріка. І шаурма там була просто бомбезна. Там завжди стояла величезна черга. Люди стояли, бо знали, що шаурма там просто офігенна. Така сама черга була за шаурмою на Камені. Замовляєш королівську, тобі дають розміром з базуку, яку тримав Шварц в фільмі «Командос». Зверніть увагу, будь ласка, на розміри. Це реальні розміри. Такі в нас в Маріуполі були розміри на шаурму. Той, хто з Маріуполя зараз мене дивиться, вони знають, зараз у них така буде сльоза. По обличчю, знаєш, таке минуле дитинство. Шаурма на Камні, пам'ятаєте? Величезна. Там навіть була проста, звичайна, вона була отакого розміру. А якщо ти замовляєш собі там подвійну з сиром, з грибами, оці всі там якусь там начинку, яку ти хочеш, то вона взагалі була, ну я не знаю, ну ось так. Ну, ходили такі чутки, що люди розривали собі роти. Так. І потім зашивали. Там лікарня просто поруч була. Шаурма і одразу лікарня. І там ось так. Зашивали роти людям так само, як і вам зараз зашивають животи після цього жарту, який я щойно пошуткував для вас. Ловіть! В мене є теорія про те, чому шаурма така велика. Просто вона вважається не дуже здоровою їжею. А от коли ти підіймаєш таку величезну шаурмінь, то водночас качаєш і м'язи рук, спини, а при бажанні то і ніг. Ось так і шаурми поїв, і спортом позаймався. Поїхали! Вау! Клас. Це топ. Це у мене шаурма під назвою 23. Щоправда, вони трішки її апгрейдили. Тут не звичайна капуста, а оця летус, листя салату, ця модна, хіпстерська. Ну і курка так само, тут курка теріякі, тобто вона в спеціях. Така, а хто любить азіатську кухню, той зрозуміє. Але це так смачно, вона така смачна. Ці огірки солоні, це капуста. Друзі, єдиний мінус, ось вона вся ось стільки розвалюється. Бачите? Тут з грибами, з сиром. Завдяки тому, що вона розвалилася, я бачу, що це з грибами і сиром. Так, пацани, треба щось зробити, щоб вона не розвалювалась. Хоча є спосіб, як зробити, щоб вона не розвалювалася. Її треба дуже швидко їсти, щоб лаваш не увібрав весь сік і не став м'яким, ну, як я після одруження. Дуже смачно, при тому, що я дуже люблю звичайну класичну шаурму, але тут... все, я побачив. Це цибуля тут є. А я думаю, що це за такий смак у мене, знаєте, такий солодкий. А це цибуля, вона ж смажена цибуля, вона. І я так розумію, що вона в цих соусах дуже класно поєднання солоного огірка і ось такого солодкої цибулі. Це класно. І тут є сир і гриби, знаєте, на що схоже? Зараз скажу. Це ніби жюльєн, курячий жюльєн, коли є гриби, є сир, є оця цибуля. І цей жюльєн взяли в лаваш. І ще з листям салата. Це дуже класно. Насправді, кожного разу, коли говориш про Маріуполь, в голові спливають жахливі кадри руйнувань будинків і людських доль. Але хочеться, щоб після перемоги мій Маріуполь знову був відомим як найбезпечніше місто України. Із багатьма стартапами і, звичайно, найсмачнішою шаурмою в світі.
А якщо ви не бачили, яким саме був Маріуполь до повномасштабного вторгнення, мирне місто, подивіться мій епізод. Вам сподобається. Пацани зробили класне поєднання кав'ярні з місцем, де можна ще й шаурму з'їсти. Камбучу випити, вони самі, до речі, її роблять. Вони придумали цю нашу шаурму і показують її всій Україні. Тому заходьте та підтримайте пацанів з Маріуполя, які, не дивлячись ні на що, продовжують працювати на нашу економіку. А цей прапор біля входу зайвий раз нагадає, що Маріуполь – Україна. Ну а ми давайте повернемось за наш народний стіл. Там якраз будуть гості, від яких я не знаю, чого чекати. Це артисти і актори і Народного театру абсурду «Воробушек», Вася Байдак і Кедр, він же МС Сварка. З перших днів активно взялися за волонтерську роботу. Вася навіть за допомогу країні був відзначений державною нагородою. Вася збирає кошти для Збройних сил України. Ти нещодавно повернувся з туру. Європейського туру, так. Європейського туру. Так, стендапом. його випускають, а вас ні. Ось так зараз буде такі коментарі. Купуєте ящик, наповнюєте його дитячим одягом, там ховаєтесь і виїжджаєте. Ну це Слава так виїжджав, я хотів у нього так запитати. Так от, Вася переїхав з європейського туру, де збирав гроші для Збройних сил України, ти купував машини. Ні, ми зібрали 1 мільйон 300 в європейському стендапом. Це мені дуже подобається, що це український стендап зібрав ці кошти. Так, я тобі розкажу. Я ось покажу просто пацанів. Ось ви, пацани. Тобто тобі мало того, що ми тут сидимо, тут такі фотки. Подивіться, які вони красиві. Де ви, до речі, брали ці костюми? Це все Слава. Секонд. Бо мені здається, це, знаєте, ви як... А ось це мені подарував підписник, цей костюм пива, просто від серця відірвав. Від серця відірвав. Як він написав. Мені здається, судячи з фото, ви як ті люди, які, знаєш, дісталися до якоїсь костюмерки території А. Ну, ось, територія А, оце ти копнув. Оце копнув, так, пам'ятаєш? No problem. Ось вони красиві, а ось і Вась. До речі, Вась, ти бачиш? Людина, яка роздрукувала ці фотографії, вона всі фотографії лайкала. А ось цю з котиками не лайкнула. Блін, хто це? Що таке, Вася? Може, не подобаються і котики цій людині? Дивись, ну реально, Клас, всі. мої фотки пролайкані. Мої всі пролайкані, дивись. Офігенно. Я не знаю, хто може лайкати фотки, але всі пролайкані. Оця одна без лайку. А хто це? Хто це? Вона вже. Зайдеш до мене пізніше, я тобі все поясню. Слав, скажи мені, скільки тонн картоплі, капусти ти тримав в своїх руках? До волонтерства. Зараз, я маю на увазі. Зараз, так, щоб зірвати спину десь 16 разів. З початку березня і до сьогоднішнього часу продовжуємо возити продукти. Дуже багато возимо. І допомагаємо і військовим, і людям, які у деокупованих територіях зараз, яким дуже важко. Все потрібно, ми все купуємо, дякуючи донатам, які роблять люди, репостам, які ти робиш один раз, коли я тебе попросив. Дякуючи моїй команді, з якою ми знімаємо відоси для зборів. Дуже багато ми зібрали грошей і допомогли. Ось так. Взагалі я хочу вам всім подякувати. Я думаю, українці вам так само дякують. Тому тобі величезне дякую, до речі. А то тобі, мабуть, ніхто не скаже дякую. А я тобі не дякую. казав, що такого. Бо в тебе такі масштаби, що ти міг би, в принципі, в цілому запросто якби робити вигляд, що тобі зараз не до цього, але ти завжди щось постиш, збираєш. Так що ти супер молодець, підтримуєш інформаційну Україну. Ти молодець. Дякую, хлопці. Ні. Це передача «Як зробити язву на ротику за 4 секунди». Давай тобі подивиться, що там всередині. Твою... Вася, ну... Да, він подивиться, чи все нормально. Це тваринка стоматолог. Навіщо ви там Теса взяли з собою, Вась? Дай, відкрий ротик, я подивлюсь. Пам'ятаєте, я попереджав, що від них можна очікувати чого завгодно. З чим асоціюється у тебе новорічний стіл? З родиною асоціюється у мене новорічний стіл. З родиною. Тобто вся родина, ви на столі, вся родина у вас, чи як? Ні. Як ви зустрічали Новий рік завжди? Вдома? Вдома? Так. Береться стіл, переноситься в більшу кімнату, робиться більше. Так. І їжа. Угу. А табуретки брали у сусідів? Ні, у нас багато. У вас багато брали? Так. Тобто у вас лавочки були? У вас лавочки? Реально? Прям лавки. Підписуйтесь на пацанів в соцмережах. Це позитивний мікс гумору і волонтерства. Насправді, я хотів показати вам більше львівських закладів, але після цього потрібно було б купляти не тільки нові ширші штани, а й підшлункову. Отже, те, куди я завжди заходжу і вам раджу.
Ось тут, наприклад, я зазвичай курю кальяни. Сподіваюсь, після цієї реклами мені хоч один зроблять в подарунок. До речі, в МЕД спробував нову для себе страву – біф Велінгтон. Смачно. Довгі бурхливі оплески. Цей заклад відкрили класні пацани. Вони готують вибухово смачно, допомагають ЗСУ і в своєму закладі роблять круті концерти. Аплодую їм стоячи. Трішки класики, Криївка. Тут я завжди замовляю борщ, сало і квашену капусту. Не на правах реклами, просто хизуюся. Ось тут я раджу рибку. Не тільки раджу, а просто наполягаю. Підіть туди і візьміть її. Повернімось до нашого народного столу. Зараз у мене за ним справді народний артист. Людина, яка після повномасштабного вторгнення в одній руці тримає гітару, в іншій іноді автомат. Телеведучий, шоумен, боєць Збройних сил України Коля Серга. Зараз це виглядає так, ніби людина з військкомату прийшла мені давати повістку, вручати. Але це Коля Серга, людина, якою зараз захоплюється дуже багато людей. І я так само дуже радий тебе бачити, друже. Дякую, друже. Дякую, що завітав. Слухай, я зараз дивлюся, просто це прямо метафора того, що відбувається там на міжнародному рівні. Це все гуманітарна там допомога і транші, які йдуть з ЄС та Америки. А це те, що ми маємо не доходять, а сюди не доходять. Скажи, от у нас сьогодні такий новорічний стіл, ці страви, і ми поставили сюди, які люди чомусь забажали. Ти знаєш, де це побажання від людей було? Так, у кожного. Я питав в коментарях? Я питав у людей на вулиці, яку страву вони обов'язково ставлять собі на новорічний стіл. І багато казали, наприклад, про борщ. Ти ставиш собі на новорічний стіл борщ? Ні, ніколи не було. Бограч, там хтось сказав плов. Що у тебе має бути обов'язково на новорічному столі? Знаєш, що я зрозумів для себе, що Новий рік, може це від того, що у нас така діяльність, коли Новий рік є найбільш робочим моментом за рік. Тому якось новорічного стола в мене... Тобто у тебе новорічний стіл – це те, що є в гримерці, так? Так. Те, що поклали. Немає цього ритуалу, так. Якось він не випрацьований. Тому ти задав питання, типу, що на новорічному столі. Я пам'ятаю з дитинства, там, звісно, це там олів'є. Коль, дякую тобі за все, що ти робиш. Ти підіймаєш людям настрій. Не тільки в соціальних мережах. Я бачив, я ж кажу ще раз, як ми їздили і яке враження у людей, які емоції вони отримують. Ти з початку війни був у теробороні, ти в Збройних силах України. Я одразу був у Збройних силах України. Це дуже смішна історія. Мені, коротше, подзвонили люди, там, знайомі, в них охоронна агенція. Кажуть, слухай, а можна з тобою, там, мої хлопці під'їдуть, сфоткаються? Я кажу, навіщо? Він каже, ну, нам для внутрішньої групи просто скинути. Я кажу, ну окей. Ну, під'їжджають під частину, там я виходжу, там сфоткалися, тут бачу там Одеса сейчас, телеграм-канал, Коля Серга вступив до лав тероборони, типу, я думаю, not bad. І воно якось, вони не могли запитати, напевно, де я служу, бо іначе спалилися, що вони хочуть з цим зробити. А тому вони від себе, тероборона, так тероборона. Тому я не був в теробороні. Не був. Я тобто був, ти одразу? Я спочатку, з самого початку я служив там, частина була військова, скажімо так, при медичних силах. Угу. Потім я перевівся звідти, потім перевівся в іншу структуру. І зараз ще раз перевівся вже туди на Донеччину до 59-ї бригади. Скажи мені, будь ласка, розкажи всім нам. Я то знаю, чим зараз ти займаєшся. Розкажи людям, які хтось, можливо, ще не знає, що зараз ти робиш. Конкретно зараз, за що ти відповідаєш? Яка в тебе мета? В мене, в принципі, в усій організації нашої, яка називається «Культурний десант», є два напрямки. Перше – це морально-психологічний стан армії, військових, і в першу чергу на нулі. А інший напрямок – це ментальна та культурна деокупація жителів деокупованих міст. Тому ми так поєднуємо це зараз. В нас є там військова частина команди, які більше спрямовані саме на роботу з військовими. І є там цивільна частина, які працюють на деокупованих територіях. Ми створили такі зв'язки між містами центру і заходу і деокупованими містами сходу. Получається, що, наприклад, у нас є там Вінниця, і Вінниця допомагає Балаклія.
І ми намагаємося зробити вибудувати ці зв'язки горизонтально. Тобто спочатку ми сподівалися, що є там адміністративний орган, наприклад, мерія, які зможуть там зав'язати на собі і далі включати людей. А потім з'ясувалося, що мерії це не дуже цікаво, бо поки що в нас не змінилася до кінця наша свідомість і ментальність. Маємо тільки ми робити і більше ніхто. Така схема? Там є свої схеми. Там є свої схеми. На жаль, поки що ті ж самі схеми, що були до війни, поки що ці зміни туди не дійшли. Волонтери включаються, волонтери працюють. І коли ти розумієш, люди, а волонтери – це люди, знаєш, з прокачаною такою вірою. Вони вміють вірити в майбутнє, вірити в результат. А, на жаль, багато елементів влади, все, що працює, всі бояться майбутнього, тому намагаються з теперішнього витягнути максимальний ресурс. Тож це так само, як ми б сіяли якийсь врожай, і одразу б хтось підбігав і з лунки забрав то зернятко. Я так робив, коли до бабусі приїжджав, завжди. Ти ж подорослішав? А потім так, подорослішав, але все так само продовжив робити. І нам всім потрібно подорослішати і навчитися чекати. Навчитися чекати, поки це зернятко взойде, і ми тоді всі будемо нагодовані, всі отримаємо цей результат. Дуже класно сказав, так. Свідомість змінюється. Нам поступово. Звісно, там, де південь, схід, там це більш, тому що торкнулася війна, причому торкнулася ось так ось. І ти на цій межі життя і смерті, звісно, значно глибші інсайти ловиш. Бачиш сам, як змінюється навіть, починають мери змінювати свою поведінку, що в Харкові, що в Дніпрі, що в Одесі. Якщо в Харкові раніше казали йому «Слава Україні», він йшов, ти покажеш «Героям слава». Труханов почав там виплачувати штрафи за російську мову і розмовляти українською мовою. Тож це зміни, і це дуже круто. Українці офігенні саме тому, що після того, як загарбник пішов на нашу країну, кожен намагається допомогти армії чим може. Сподіваюся, наші захисники відчувають цю підтримку і нашу вдячність. Після такого шикарного гостя треба тримати планку шикарності, тому зараз я вас приведу в її осередок у Львові. А точніше, у Винниках. Це поруч. 5 хвилин. Насолоджуйтесь. Це ресторан «Терра». Він став переможцем міжнародної премії Best of Year Awards від американського Interior Design Magazine у номінації Hotel Dining. Якщо вам нічого не кажуть ці красиві назви, просто завітайте в Терру. Все стане одразу зрозуміло. Ось саме за це ти і платиш трішки дорожче, ніж там, у старому місті, бо тут, бачите, все симетрично. Тут люди навіть старалися все це викладати. Я не кажу про те, що там не стараються, ні. Але це, зовсім по-різному. Тут все ж таки більше уваги приділяють у цьому. Тут має бути, перш за все, красивим. Я впевнений, що це смачно, бо я знаю, що тут смачно, але перше, на що ти звертаєш увагу, це на те, яка подача. І тут вона шикарна. Знайомтеся, це качина грудка з селеровим пюре та грибами. Якщо казати про ціну, вийшла цілком таки європейська качечка – 570 гривень. Тут ми бачимо гриби. Тут 2 види грибів. Є ось такі, довші – це ерінги. І наші любі опеньки. Ось вони класні, я прямо з нього і почну. Класний. Поїхали. Каченятко. Коли я був тут, мені сказали, давай замовимо качку, вона у нас дуже класна. Я її тут куштував, я вже тут був. Я кажу, я не люблю качку. Спробуй. Просто спробуй. Клас. Я вже
третій раз тут і третій раз собі замовляю качку. Вона неймовірно смачна. І навіть коли ви будете відрізати її, і вам буде здаватися, що вона якось там її не доготували, що вона якась сира. Ні, так і повинно бути. Мені дуже подобається, що саму качку, вона не напічкана оцими спеціями. Бо я замовляв там в деяких місцях качки, і вони люблять, знаєш, або перцем, або якісь там травами зверху посипати. І тут от трішечки цих пряностей, якраз те, що треба для смаку. Тут дуже м'яка качка, реально. Вона не така прям не резинова, як буває. Вона нормально жується, дуже легко. Ця страва загалом вона така солоденька. І пюре солодке, більш-менш. Я не кажу про картоплю цю солодку. Ні. Але воно таке легке все, гриби дуже легкі, м'ясо дуже легке. І ось зараз навіть світло трішечки пригасили, тому що вимкнули. Але зараз у нас з собою є маленький генератор, наш один оператор, один і другий. Цей мене буде знімати, а ось цей піде своїми ніжками, буде крутити колесо, і у нас дуже скоро з'явиться світло. Терра є частиною Емілі Резорт. Причому Емілі не та, яка в Парижі, а яка стала переможцем світової премії Lead Lighting Design Awards 2022 у категорії Landscape Lighting. Це ніби Оскар в світі освітлення, дизайну і взагалі того, що можна описати як мед для очей. Освітлення комплексу та території створювала компанія Expolight, яка є лідером у сфері світлового дизайну не лише в Україні, а й у світі. Слухайте, все, я стільки вже розказав вам про Емілі Резорт, таке враження, що вони мене на день безкоштовно поселили. Коротше, тут заклад з міжнародними нагородами всередині закладу з міжнародними нагородами. Це міг придумати або Нолан, або Exhibit. Це я так передав привіт олдам. Я коли перший раз сюди зайшов, я і подумати не міг би, що я у Львові. Бо це, я не знаю, це якась Америка, це якась Британія. Якщо у вас є час не тільки на смачно поїсти, в Емілі Резорт можна ще й чудово відпочити. Тут і спа, і готель, і івент-хол. Іншими словами, якщо є средства, то звідси можна не виходити взагалі. Тільки послухайте. 12 сауни парних, 4 басейни для дорослих і дітей, джакузі та чан на терасі і ще багато всього, що можна вмістити в рамки поняття «чистий кайф». Ух ти! Прикольно. Як гніздо так зроблено. Чи це справжнє гніздо? Справжнє? Там ще птахи? Так, звичайно. Це, напевно, в цьому гнізді качка та жила. Саме воно. Яку я їв. Як ви знали? Красиво. О, все димиться, диви. Насолоджуйтесь. Дякую. Знайомтеся, це десерт малина фісташка. Історія цієї страви дуже цікава. Колись шефу цього ресторану показали фото моєї посмішки і сказали зробити щось настільки ж красиве і солодке, і щоб це коштувало 275 гривень. Зараз спробуємо, чи він впорався. Можна вічно дивитися на 3 речі. Вогонь, воду і на оце десерт. Сижу як малий просто. Прикольно. Оце може здатися, я спочатку подумав, думаю, це такий рожевий шоколад. Ні, це бізе. Набагато все простіше. Дуже м'яке бізе. Ой, солодка. Це дуже солодкий десерт, я думаю. Ого. Ух ти, бачите, там якийсь ще як сок витікає з цього тістечка. Подивіться, бачите? Джем якийсь. Думаю, малиновий теж. Це як цукерка. А ось дивіться, малина, вона, я знаю фаршировані перці, а ось фаршировану малину бачу перший раз. Це як, знаєте, на що схоже? Коли вам погано, коли щось там із шлунком, оце як ентрансгель. І якщо ентрансгель був би ось таким солодким, я б його ложками б їв. Тістечко дуже солодке.
і потім кислим щербетом. Просто, знаєте, як суші, щоб перебити смак, ти береш оцей імбір. Просто там їж, потім імбір взяв, обнулився смак. І так само тут з щербетом. Солодке, бах, з'їв. Все, порядок, можеш до іншого. Якщо чесно, це було справжнє естетичне задоволення. І я кажу не тільки про страви, а й про споглядання облич операторів, поки я їв ці красиві страви. Повертаємося до нашого народного святкового столу. Зараз у мене за ним буде дуже особливий гість. На свята дуже часто гості заходять просто тому, що були поруч. На вогник, як би розкішно в наші часи це не звучало. Саме так і зайшов до нас наступний гість. Він теж був у Львові. Хоча, де йому ще бути? Він же мер. Слухайте, тьоща робить фантастичну шубу. Так. Це є раз. Ну, Катерина кабачки дуже файні смажить. Та я думаю, Антоній щось менший там любить завжди приготувати. Він нас щось, знаєте, завжди готує, там потім продає гроші на армію, скеровує. Я не думаю, що сьогодні можна сказати, що в нас буде на столі. Буде любов. Напевно, буде традиційно шампанське. Ви знаєте, я б хотів би сказати вам величезне дякую. Особисто від себе, я думаю, від багатьох українців. Тому що всі ми знаємо, що Львів став справжнім прихистком для багатьох українців. Я був тут в квітні, і стільки людей у Львові я, напевно, не бачив ніколи. З різних куточків нашої країни. І хочеться сказати дякую за те, що Львів такий. Насправді це треба дякую говорити всім львів'янам, тому що в нас були дні, коли Львів приймав більше мільйона тільки в день. Тут 1 мільйон у нас населення, а ще 1 мільйон приїхало. І це у всіх родинах вдома жили наші українці. У мене, наприклад, вдома жила родина з Запорізької області. Ви, до речі, свою квартиру за скільки здавали? А я не здавав, вони просто в нас жили, ми кімнату віддали, і вони в нас жили. Тому то, що роблять українці в цей час, насправді це великий подвиг. І ті, хто на передовій, і медики, які лікують, протезують, реабілітологи, взагалі всі, хто робить якісно свою роботу, всі молодці. Що ви можете сказати українцям зараз, які будуть нас дивитися? Ну, це вже 9 місяців такої активної фази війни. І, звичайно, що всі хочуть, щоб завтра все закінчилось. Напевно, так не буде. І тут важливо, щоб ми підтримали один одного в цей складний час. Тому що це внутрішнє вигорання, воно відчувається в дуже багатьох. Ті ж самі медики, які кожного дня рятують наших хворих, військові. Тобто важливо лишній раз не агресувати, а навпаки, стишитися, чисто по-людськи просто обняти, там, поцілувати, якщо це потрібно, бути людьми. Тому що є не люди, які на нас напали, а ми є люди. Людяність, гідність з великої букви. Це, мабуть, побажання у всіх будуть однакові. Так. Мирного неба і щоб країна-терорист пропала з карти взагалі. І тримайтесь, будь ласка, і допомагайте нашим військовим, тому що вони все, що в нас є. Ми тримаємося на них. Спочатку давайте їм допомагати, а потім уже всюди, потрошку. Так хочеться завжди, коли такі питання, хочеться якусь таку метафору завернути. Але зараз такий час, коли настільки наплювати на метафори, бо хочеться суперпростого, щоб закінчилась війна перемогою України, щоб Російська Федерація роздробилась на багато частин, які не загрожували Всесвіту, і спокою. І павербанків потужних, бляха, в кожній квартирі. В кожній хаті. І так, щоб ці генератори так не робили, а щоб тихенько, щоб було. О, да. Пацани, скажіть, будь ласка, що ви особисто зробите, коли... перше ваше буде, що ви зробите, коли російські війська покинуть нашу територію? Якийсь план в голові? Я боюсь уявити навіть. Перше, що ми зробимо після того, як буде промова про те, що все, війна закінчилась, Україна перемогла, настільки буде символічно, я навіть не уявляю. Це у всіх перше, що він зробить, буде мати таку потужність на весь час. Дякуємо тобі, Андрій, що ти в такий важкий час знаходиш місце, час і ресурси для того, щоб робити контент, який трошки буде піднімати настрій оточуючим. Так, але не знаходиш закладу, де можна посидіти у теплі.
Обожнюю цих двох. Я заспіваю одну пісню, яка взагалі дуже знакова в тому, що ми робимо. Вона була написана, коли під час поїздок культурного десанту, перших поїздок, коли один хлопець, коли ми співали пісні, каже: а заспівайте щось про перемогу. Ми кажемо: у нас пісні про те, як ми мочимо орків. Він каже: ні, а так, щоб додому перемога. О, це класна пісня, це класна пісня. Я кажу, немає такої пісні, але давай, виходь сюди, напишемо. Він каже: ні, не піду. Я кажу: окей, Даніелю Салєму, кажу: веди далі. Беру його, йдемо на кухню, на польову, сідаємо, я кажу: друже, ми в одній лодці маємо грести вдвох. Розказує мені якісь історії. Він розказує, я пишу цю пісню, за 20 хвилин була вона написана, я вийшов, зіграв її. І, звісно, ця пісня була зв'язана дуже плітно з колективним несвідомим того, що відбувалося там, цього колективу. І тому там вона вскрила просто всіх. Як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожним. І я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо. І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось додому. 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 Наших воїнів з честю зустрінемо, рани їхні сльозами умиємо. Броню скинемо, зброю положимо, як тільки ми переможемо. Ну а той, хто війшов в смерті полум'я, залишив нам навічно своє ім'я. І у Бога сидить серед хмарних плям на приближених, ліпших посадах там. В пам'ять їм ми свій створимо мир, в пам'ять їм і на радість живим. Мир з найвищого сорту людьми, мир, де серце любов'ю струмить. Ми здолали, як ворога бити, а тепер всіх навчимо любити. Ми у світі кохання помножимо, і для цього ми переможемо. І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось додому. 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 Любі українці, ми обов'язково всі з вами повернемось додому. В Донецьк, в Луганськ, в Маріуполь, в Мелітополь, Бердянськ і навіть в Крим. Ми всі там будемо. Все буде Україна. Цьогоріч святковий стіл у кожного українця буде мати дещо спільне. Так, у кожного буде своя улюблена святкова страва на столі. Калушки, сало чи навіть борщ. Але вперше за всі роки існування України у кожного українця буде одне й те саме бажання, яке обов'язково здійсниться. І виконає його зовсім не Санта. Це зроблять Збройні Сили України. Це зроблять волонтери. Це зроблять усі, хто воює на своєму фронті. Це зробить Україна. Дякую вам дуже. Гарного Дякую. вечора. І наостанок, вам крильця і картоплю з собою покласти? Ні, це вже пізна година, де ти вже на ніч? Та ну ви в нормальній формі. Та ви молода людина. Та де ви молодші за мене? Я мушу дбати, ви що?